Усім привіт! Привіт-привіт! В ефірі телеканалу М1 стартує найочікуваніша програма тижня. Ну і кого я буду обманювати? Усього телевізійного сезону. Тільки нові кліпи, які ви першими побачите у новому відомстві – Міністерство прем'єр. Відтепер, щоп'ятниці, після важкого робочого тижня, ми з вами будемо зустрічатись о 19-й для того, аби насолоджуватися свіжими відео від артистів. Ми не лише будемо розповідати про найгарячіші прем'єри тижня, а й дивувати ексклюзивними подробицями нових кліпів. Відразу скажу, що сьогодні у Міністерство прем'єр завітає до нас зірковий гість і не один. Все-все-все, більше нічого розповідати не буду, обов'язково дочекайтесь. Ну а поки знайомтеся, дівчина, яка вміє заінтригувати і робить це на професійному рівні, Галина Завійська. І мій постійний співведучий, який ніколи не прогавить можливості якось підколоти, Денис Шупник. І ми відкриваємо двері у Міністерство прем'єр. Дивись у прем'єрному випуску Міністерства прем'єр.